Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на ремонті ось така праска Zelmer, модель 28Z022, навігатор 2400 Вт. Включаємо в розетку, жодної реакції немає. Жодної реакції. Розбираємо. Так, дістаємо кнопки. Тут обережно. Одну сторону підважуємо, вона має легко діставатися. Тут маємо ще один гвинт. Треба запам'ятати, як воно було, коли ми розбирали. Ось такі положення були. І так само, відповідно, і зібрати треба буде. Навіть динамік якийсь є. Так дивно, чому не загоряється ця лампочка. Ні, вона загориться лише після того, як запрацює ця схема. Розбираємо. Підважуємо з однієї сторони і з другої.
підважуємо ще спереду. Щось тоньше треба. У цієї праски клієнтом заявлено, що вона протікає, але вона і не включалась, коли я спробував включити. І тут я згадую, що в цих прасок є ще одна типова несправність – це дріт. Тобто видно, що під час експлуатації тут гума розірвалась і дріт може бути теж перебитий, тому спостерігаємо, що я знайшов, що я виявив. Так, це коричневий. Нема контакту. Зараз будемо шукати, де зник контакт. Ось в цьому місці дріт перетертий або перепалений, або і те, і інше. Ну, другий контакт нормальний, синій. Ось. Ну і земля, це само собою теж. Земля. Тобто тут відрізаємо, дістаємо всі дроти, зачищаємо. Так, треба перекусити. Підкрутити клемник. Або хоча б послабити їх. Так, один, другий і синій. Це дістав. Клемник просто так не здається, його ще треба відкрутити. Так.
система.